Ігор Луценко, народний депутат «Батьківщина». Вечір добрий, я вас вітаю. Добрий вечір. Бачили ви сюжет, так, Надії Савченко. Скажіть, а вже говорили ви з нею особисто? Ні. Ні ще? Ні, не вийшло. Не вийшло? Чому так? 200 чоловік журналістів в аеропорту. Це неможливо до неї доступитися. А коли вона приїхала на Турівську, півтори години вона розмовляла з Юлією Тимошенко, я просто поїхав, зокрема, до вас. Півтори години говорили? Вічнавіч? Ну, мінімум, да, вічнавіч, вічнавіч. Так. А були якісь, можливо, збори там загальні? Говорила, що буде там якась нарада? О 12:30 ми всі, як штик, були в офісі на Турівській і чекали, а куди ж приземлиться літак з Надією? Ага. Де саме її зустрічати, і так само з нами сиділа мати, сестра, і ми були в такому, так мовити, в режимі пожежної команди, куди летіть, куди їхати. Тобто, а потім спільної наради із Савченко не було, лише її розмова з Тимошенко, і вона поїхала? Ну, при моїй присутності ні. Ну, от я пропоную, журналісти наші поїхали до офісу, до вашого, так, з метою поспілкуватися з Надією, що з того вийшло, дивимося в короткому матеріалі, повертаємося до студії. Знаєте, що я вам скажу, дівчина? Ви задаєте такі банальні запитання, що в мене просто немає сили не відповідати, чесно. Якщо я вернулась, я жива. Сили вистачає, значить кажу. Все буде добре, поговоримо колись предметніше, приготуйте якісь запитання, які справді важливі і потрібні. А то розпилятися на сусі. Політичну кар'єру думаєте будувати? Я б завтра, я подумаю до завтра і завтра вам скажу. Ну, такий от норов Надії Савченко навіть тут проявився. Знаєте, багато хто сьогодні у соцмережах писав, що от ще аукнеться, так, батьківщині повернення Надії Савченко. Та в політиці це нормально. Треба за себе вміти постояти в політиці. Тому в даному випадку це лише плюс. Плюс, так? А що вона сьогодні в аеропорту заявила, що готова вже стати до роботи. Що, на вашу думку, це може означати? Ну, треба її перш за все питати, тому що ми зараз насправді можемо лише гадати. Ми гадали за день до, а що ж може взагалі захотіти Надія Савченко і в чому ми можемо її підтримати. І насправді дуже широке коло всіх можливих опцій від такої поміркованої, як правозахист, тобто політв'язні в Росії, політв'язні в Україні, тобто омбудсменська така діяльність, і закінчуючи наступальними речами, а-ля там Міністерство оборони і так далі. Тобто зараз, я думаю, що їй просто треба видихнути, уважно подивитися і вибрати, і ми її будемо підтримувати. Ну, а ось цієї події, давайте там бути чесними, основні дивіденди виніс все ж таки Петро Порошенко, а не Батьківщина. Та? Тобто всі показали, що це президент звільнив, і ну, ваша лідерка, вона якось відійшла на другий план, що, мабуть, для неї не є звичним, так? Ну, та й добре. Та й добре, а чому ми маємо якісь дивіденди цього мати? У нас дивіденди от уже з'явилися, Надія. Оце наш дивіденд. Ага, тобто ви і надалі вважаєте її таким... Це на 5% вашої основної рушійної сили. Кількісно збільшення наших голосів в парламенті – це на 5%. А енергетично – на 500%. Тобто ви будете надалі використовувати як таран, чи як? Та ну чекайте, ніхто... Ну, ви ж самі сказали про це там, але так завуальовано. Ну, дивіться, я все-таки вважаю, що їй треба допомагати, а не якось використовувати. І я думаю, що буде достатньо в Україні людей, котрі будуть її намагатися використовувати, повірте. Ви про кого зараз? Віктор Медведчук, наприклад. Він же ж теж хоче стати визволителем Надії Савченко. Він там був присутній, десь фігурував. Ну, він сидів в кабінеті так, у Путіна, як здається, так, але не поруч із Савченко. Ні, тобто, ну, він не поруч із Савченко, але... із родичами Олександрова Єрофєєва. Ну, тобто я вважаю, що, наприклад, такий ж, так би мовити, я вважаю просто демон якоїсь української політики, як Медведчук, тим не менш, він тут продовжує жити таким способом. Це, звісно, погано. Ну, дивіться, але от... Надія Савченко, вона такий правдоруб, так? Ви бачили її це із виступів її на судових засіданнях в аеропорту, знову ж таки, от зараз, там, із Порошенком, хоча вона була дещо стримана, от, скажімо, в адміністрації президента. А от вам не здається, що, ну, от приїхала сюди Надія Савченко, розумієш, що корупція є там, ну, там є дуже багато проблем. І, ну, вона захоче з цим боротися, можливо, навіть вона захоче боротися з цим поза парламентом, тому що вона скаже, що все, парламент себе там дискредитував і так далі. Як ви думаєте? Я думаю, що це абсолютно і цілком можливо. Парламент не те місце, з якого зручно застосовувати свою якусь ядерну енергію, якщо вона в тебе є.
Це місце, скоріше, там, де енергія це просто кудись щезає. А якщо ти хочеш дійсно себе реалізувати, рано чи пізно тобі треба приходити у якісь більш дієві посади виконавчої влади. Або достатньо серйозні керівні посади в парламенті. Тобто про це йде мова, я думаю, що це абсолютно її рівень. Про це йде мова з ким? Про це йде мова зараз саме. Це зараз це треба обговорювати, ну, перш за все, з нею, власне, де вона бачить своє застосування. Угу. І, звісно, я кажу про рівень, мінімальний рівень, який це застосування достойне. А де ви б бачили Надію Савченко у владі? Виконавчий, законодавчий? Та всюди, чесно кажучи. Ну, дивіться, мені свого часу дуже боліла проблема українських політв'язнів. Да. На щастя, дуже багатьох, з кого я підтримував, вже випустили, і отут випустять тих, кого я ще підтримую. Це важливо. Омбудсмен у нас залишився спадок від Януковича. Омбудсмен зараз не працює. Друге, у нас, за великим рахунком, армія все одно залишається сиротою. От їжа є вже, там форма є, а от що далі, тобто за базові людські потреби, коли вже починаються власне військові оборонні потреби, от цього не вистачає. Реально там не вистачає менеджменту. Mm-hmm. Там просто такий бардак, який за великим рахунком і раніше був, тільки трошки стало краще фінансування і забезпечення. То відпустите її, якщо вона захоче йти там на якусь посаду, відпустите її з... Ну, тримати точно. З депутатів. Да. Дивіться, ще одне питання, ми от якраз перед вашою студією обговорили з журналістами. І цікаво було, чому саме зараз, так, і чому Путін на це пішов. І от Олександр Михельсон, мій колега, так, він політичний оглядач Центр НЕТ, сказав, що це такий от подарунок Путіна Порошенку, але подарунок може мати різну мету. Так? І чи цей подарунок не виявиться свинею, яку підклав, скажімо, Путін Порошенку? Ну, мені важко, я ж не сторона був переговорів, да? Але виглядає це якось трошки дивно, так? То коли до день народження президента як президента нашого українського Порошенка, йому тиран-агресор дарує якийсь подарунок, навіть такий класний, який є Надія Савченко. Це виглядає, ну, для мене дивно, принаймні якісь питання в мене залишається стояти, але Бог з ним. А ви одразу кажете, які питання? Ну, це ж власне питання. От, власне, як це так сталося, що от саме, чому не там на день народження там, Путіна це сталося, наприклад, да? Чи на День Незалежності Росії, який, до речі, близько, там, чи на Новий рік, чи на Пасху, християнське свято спільне для обох країн. Це б якось якимось чином об'єднало. А так це виглядає мені трошки дивно. Порошенку, звісно, тактично це вигідно. Тому що ми зараз забули про те, що він 2 роки там нікого не посадив за Майдан, нікого не посадив за мільярди розкрадені при Януковичі і так далі. Але стратегічно, я думаю, що це залишиться таким дуже довгограючим питанням. Оці моменти отаких його дуже близьких стосунків з Путіним, це не гарно. Ми розуміємо, що там багато що ще є, про що, можливо, навіть нам не хочуть повідомляти. А що виграв Путін від цього процесу? О, страшенно багато виграв. Я думаю, що Путін відбилив себе дуже сильно, тому що зараз якраз в Європі там наростає хвиля, а давайте там трошки применшимо, знижимо санкції до нього. Uh-huh. І те, що він випустив таку розкручену медіаперсону, це дає йому дуже серйозні бали в цій війні. Я вважаю, що ми, звісно, отримали дуже багато, але в цій війні Росія також отримала таким кроком дуже багато, показуючи, яка вона нібито добра. Тобто вона отримала бали перед європейськими... Перед європейськими, американськими, світовими лідерами. І в них стало менше аргументів, чому потрібно тримати оці санкції проти Путіна. Тобто, на вашу думку, все ж таки це може принести послаблення санкцій в бік... Це крок до того, щоб послабити санкції. Безумовно. Дивіться, він же Савченко випустив. Ну, байдуже, що там ще 20, 30, 40, 50, невідомо, скільки людей наших сидить в тюрмах. Але от Савченко – символ, символічний крок. Отже, давайте якось думати, домовлятися. А Порошенко на це пішов заради того, щоб його не критикували за Савченко, і заради того, щоб його не критикували за 2 роки, які, на вашу думку, він нічого не зробив? Там, мало що зробив. Давайте так, нічого не використовувати. Ну, знову-таки, тут питання взагалі, яку участь він особисто брав, я, наприклад, не знаю. Це поки що треба питати, потім, мабуть, буде тих, хто причетний до цього процесу. Але... Я думаю, що Порошенко і будь-який інший президент в цій ситуації поступив би однозначно. Тобто я був би на його місці, так само погодився би, окей, на мій ювілей, окей, давай, але все-таки Надію Савченко дай, тому що це дуже важливо. Насправді повернення героїв і присутність таких героїв в нашій політиці, це дуже важливо.
А ви б яке питання поставили Надії Савченко? Ну, от вона казала, що там ваші банальні питання до журналістів, я не буду на них відповідати. А ви би що от спитали? Ну, я б її, чесно кажучи, спитав би, що було найважче у цій двохрічній епопеї саме в російській тюрмі? От яким чином їй вдалося себе підтримувати? Що давало найбільшу енергію для цього? Я свого часу там 5 днів посидів, мені дуже не сподобалось, знаєте. Ти є що спитати. Ну, отже, наступного тижня можемо побачити Надію Савченко в парламенті. Будемо сподіватися, що в неї все окей зі здоров'ям. Наразі вона просто на такому адреналіні, зрозуміло, що це вибух енергії. Я думаю, що я сподіваюся, що це якби не є чисто адреналіновою компонентою, що це є просто її станом природнім, і ми, власне, з нею будемо разом уже сидіти. Фракція «Батьківщина», кого буде за це дякувати? Ну, тому що доведеться все ж таки говорити це, ці слова подяки. Президенту скажете? Так, я дуже вдячний президенту Порошенку. Ну, Юлія Тимошенко, на вашу думку, яка в неї буде риторика? Я думаю, що вона скаже всі необхідні слова подяки президенту. Насправді, в неї дуже таке поважне ставлення до президента при всіх якби критичних зауваженнях. І не є проблемою для неї за такий крок будь-що сказати президенту насправді. Зрозуміло. Дякую за те, що завітали до нашої студії.